Слава Ісусу Христу! Всім вітання з Бахмута! Дорогі друзі, ми дякуємо всім, хто переживає і молиться за Україну, за військових, хто допомагає і матеріально, і молитвою. І зараз вітання передаємо всім і прохання продовжувати молитися. Слава Богу! Вітання з Харкова! Благодарна всім церквям, які приймають участь в нашому труді, які допомагають нам. Благодаря ним ми сюди їздимо, у нас є можливість. Хвала Богу, благодарність людям, які приймають в цьому участь. Молимося за Бахмут. Слава Богу, друзі, ми з Кириллом з Харкова приїхали, ми зараз в Бахмуті, зустріли наших братів в Ісусі Христі, капелани наші. Теж, друзі, просимо всіх молитися. Тут дуже печально, дуже скорбно здесь. Просим молиться, щоб Бог давав можливості трудитися, наскільки це можливо. Слава Ісусу Христу! 19 січня 2023 року. Ми в вільному, незламному Бахмуті. Хочемо привітати всіх сьогодні з великим християнським святом Хрещення Ісуса Христа. Хочемо подякувати всім вам, друзі, хочемо подякувати всім, хто молиться, хто підтримує, хто допомагає. Знаєте, ваша підтримка, вона відчутна не тільки матеріально, але й ваші молитви. Дякуємо. Ситуація дуже тяжка, але ми щиро дякуємо, що ми можемо бути тут, можемо молитись, можемо допомагати людям. Потрібні ваші молитви. Ми просимо молитви за Бахмут, просимо молитви за Україну і дякуємо. Дякуємо всім, хто є поруч з нами, всі ці довгі роки, хто підтримує. Щира подяка. Хай Бог благословить ваші думи, ваші сім'ї. Слава Ісусу Христу! Навіки слава. Навіки слава. Навіки слава.